Раз у тиждень годжуся стабільно, даш то записати. Мегабайти мінусів фільтрують мої уха. Мені похуй лайків, похуй як вас звати. Мішані баш по-закарпатськи ніхто не слухає. Киньте цю хуйню своєму цімборови. Старі колонки найкачнуть вам стареньку хижу. Под ногами лем болото, кругом мене гори. Єбашу ход по-закарпатськи, нічого не вижу. Я поднимав усі 100 грам за всіх моїх людей. Свалявський звук обняв райони, пішов на область, рушуся. Земляк цінуй родних, обходи звірей. Главное жити по совісті там, як Бог дасть постать невисокого роста, родом з города, де восени не стало ще одного моста. Сховав у голові усори, путь на студію, їбашу по-закарпатськи, нахуй прелюдія. Най Бог заварює від біди, парні. Свалявський звук. Тут не треба слави, не треба грош, тим болі я мав кое-що дорож. Не треба слави тут, не треба грош, тим болі я мав кое-що дорож. Не треба грош, не треба слави, хочу лем райони знайомі качнути речитативом скромним. Райони, де по вечорам димляться паровози. І неважно, 30-ка літом, 20-ка морози. Ми пару раз у тиждень нарушаємо закон, неважно. Прослушка телефонів, мусорів продажних. Єбашу вино із фуара, нахуй віскі. Закарпатське залітало, а не по-англійськи.